Гатив, рубав і заходився диким реготом над скривавленим тілом. Жителі невеликого села на Чернігівщині ще довго здригатимуться від однієї лиш згадки про демона у людській подобі. Коли надвечір цілий натовп поліції та експертів примчав до подвір'я шкільного учителя, не знали, що й думати. Крадіжка, бійка. Правда виявилася невимовно страшною. 47-річний батько підступно і холоднокровно зарубав свого 21-річного сина. Підкрався, доки хлопець спав, і розкроїв йому череп потужними ударами. А потім зачинив труп у хаті і майже цілу добу вдавав, що нічого не трапилося. Гуляв селом, жартував із сусідами. Що змусило батька перетворитися на звіра? Чия ще кров запеклася на його руках? Справжній трилер. Майже цілковита тиша, зрідка проїжджають машини і чути хіба що собак. Тож, коли вулицями Кладківки рознеслося завивання поліцейських сирен, усі оторопіли. Повно міліції було все. Я ще навіть не знала, що таке було. Я й не повірила навіть. Слідчі, експерти та кінологи скупчилися ось біля цього двору. Господар – 47-річний Володимир. У минулому шкільний учитель праці та креслення, має двох дітей. Родина як родина, тільки що жінка з ним не жила, з цим батьком. Ну, двоє дітей у їх. Ну, одна вже дівчинка, ну, останній час училася у Чернігові, так вже з батьком майже не проживала. А хлопець, це ж це і проживав з батьком. Він теж на роботі був, а приїжджав до батька. Поліцію у село викликав Микола. Він саме коперсався по господарству, коли на подвір'я зайшов сусід. Каже, ти знаєш, що? Що, кажу? Я, каже, зробив школу. Кажу, яку школу? Ну що, каже, йдемо побачиш, каже. Ну, заходимо у двор. Ти знаєш, що, каже, я, каже, сина вбив. Сережу, блядь. Так що, прикалуєшся чи що? Ні, каже. Як відкривай двері? Каже. Ну, відкривай двері, двері на замку. Нісенітниця – перше, що спало на думку чоловіку. Та від диких жартів і дивної усмішки Володимира з'явилося якесь чорне передчуття. Микола попрямував за Володимиром у хату. Картина, яку він тут побачив, ще довго вважатиметься йому у нічних кошмарах. Ось на цьому дивані напів лежав 21-річний Сергій. Хлопець був у самому спідньому, вже не дихав, а все на батько стояв поруч, абсолютно спокійно. Тіні жалю. Шокованому сусіду душогуб запропонував братися за лопату, щоб разом закопати труп. Каже, йдемо копати, будемо яму наховати на городі. Чоку, дурак, що ли? Ну йди, кажу, я зараз пойду. Я до себе пішов, до фельдшерки. Прийшли вдвох. Вона подивилася, що каже, дивиться. Все, каже, он труп, кров. На потолку буває, на стінках кров. Ліця нету. По голові розмовляв. На подвір'ї службовий пес внюхав із знаряддя розправи – сокиру. Начисто вимита, без жодної плямки, вона стирчала у колоді. А Володимир усе жартував, навіть коли розповідав, як саме убивав свого первістка. Ну, сюди з панька сокиру витягнув. І пішов у хату. І зайшов у хату і зробив лусь. А скільки раз ти зробив лусь? Два. Поліцейські з'ясували, що Сергій сів дивитися телевізор і задрімав. Саме цим моментом скористався підступний батько. Перший оглушаючий удар був в лоба, тобто тупою стороною сокири. Угу. Він втратив свідомість, він впав на бока. Угу. І він почав рубати. Шість разів вдарив гострим тим, що там, ну, просто голова була розтрощена так, що потім його, як вже зняли з цього дивану, то медексперти говорили, що, як його, що там навіть частки якісь лежали. Чи то мізків, чи то черепа. Це ось та яма, яку він почав копати. Картоплю відкидав віддільно, а яму почав копати, щоб заховати дитину. Він так і сказав, я його хотів закопати на городі. Чому колишній вчитель перетворився на справжнього звіра? Чи, може, завжди таким був? Сварки між батьком та сином переважно вибухали через горілку. Володимир заливав очі ледь не кожен день, а Сергій намагався його врятувати із цієї синьої безодні. Він навіть мог просто Сережу із-за угла ударити там совком, або із сокірою не раз кидався, із ножом на нього кидався. За те, що дитина протестувала, щоб він не пив. Він півтора роки назад
чуть не задушив меншу дочку. Аби не Сережа, що Сережа зайшов в цю минуту в хату, Юлі б не було ще раніше б. Кидався і на односельців. А її саму, розповідає Наталія, нещадно гамселив усі 17 років подружнього життя. Тому жінка й утекла. Того рокового вечора жертв могло бути більше. Дивом врятувалися хлопці, які прийшли покликати Сергія гуляти. Батько душогуб їх у хату просто не пустив. На той час нащадка він уже зарубав, але жагу крові це не втамувало. Лють вихлюпнув на Сергієвих улюбленців. Це ж у цієї кішки були ще четверо котенят. Він убив сина, убив котенят. Місцеві перешіптуються, сама тільки горілка не могла довести Володимира до такого звірства. Мовляв, уже кілька років, як дружки підсадили його на наркотики. Та хіба ж це виправдання? Односельці і рідні загиблого хлопця прагнуть для нелюда довічного ув'язнення. Але вбивці та живодеру світить не більше 15 років тюрми.